Троє кіровоградок, які стали матерями-героїнями, вже отримали нагрудні знаки до почесного звання. Їх вручив міський голова серед нагороджених Галина Балабушка, у якої 9 дітей, Людмила Кравець, матір 5 дітей, та Ганна Задорожня, яка виростила 7 дітей. За неї нагороду отримала її донька. Подяку і подарунок від міської ради одержала також прийомна матір Діана Колісніченко. У їхній родині, крім рідного сина, троє прийомних діток.